Наслідок російської атаки напередодні було пошкоджено одне із газосховищ на заході України, повідомили у Нафтогазі. Постраждала наземна інфраструктура сховища, пошкоджене технологічне обладнання. Утім, це не вплинуло на постачання блакитного палива українським споживачам, додали у відомстві. Попри постійні атаки росіян, зокрема по енергетичній інфраструктурі, газ лишається практично безперебійним джерелом тепла і можливості приготувати їжу для українців, навіть за часів блекаутів. Що відбувається з цінами на блакитне паливо у світі і як це вплине на український ринок газу? Про це наш наступний сюжет. Пан Володимир прийшов до центру обслуговування споживачів газмереж у Кропивницькому. Каже, намагається з'ясувати, на який рахунок тепер платити за газ. У лютому 23-го року я переплатив 66 гривень. А мені ні контролер, загалом ніхто не повідомив, що Кіровоградгаз змінився на Нафтогаз. Відповідно, у мене вийшла переплата. Я звернувся, щоб ці кошти мені повернули. Я, як законослухняний, їм платив лютий, березень, а потім мені кажуть, так почекай, не туди ти платиш. А це вже суми. Тут у споживачів схожі питання щодо нарахувань у платіжках. У мене за цей місяць насчиталися кубів газу. На мене повністю, я сюди коли пользуюся, у нас тільки 4 куби на гаражі. На плітку. Я вже дзвонила до їх, вчора дзвонила, сьогодні позвонила. Але вони кажуть, мені, коротше говоря, 55 гривень насчитали і ще 31 гривню довго. У сумській філії товариства «Газорозподільні мережі України» підтверджують, мають чималий потік людей до центрів обслуговування клієнтів. З початку березня цього року до клієнтських просторів завітало близько 10 тисяч споживачів. У зв'язку з повномасштабним вторгненням багато питань надходить від споживачів, які виїхали за кордон або втратили домівки. Переважно це питання пов'язані з нарахуваннями та передачею показів лічильників. Також часто звертаються щодо заборгованостей. Плутанина і помилки у квитанціях – проблеми у багатьох регіонах. І найчастіше вони виникають, констатує голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, саме під час переходу від одного постачальника газу до іншого. Минулому році, наприклад, в місті Суми люди отримали подвійні платіжки. В місті Лубни буквально місяць тому людина отримала платіжку за газ, але при цьому вона вже декілька років, в неї відрізаний газ. Але люди отримують платіжки. Це і не робота, скажімо так, не готовність НАК «Нафтогазу» до переходу, до роботи напряму з клієнтами. В них не вистачає персоналу. Якщо вони раніше обслуговували одну область, а зараз їм потрібно обслуговувати 25 областей. Це, я врахував, це щонайменше 10-12 тисяч людей повинні прийти, повинні починати працювати. Натомість із цінами на газ для населення ситуація наразі стабільна. Тарифи в компанії не підвищують. Ось що нам відповіли у Нафтогазі. Щодо ціни на газ для населення, то вона є нижчою за ринок і зафіксована ПСО. Тому на сьогодні залишається незмінною – 7 гривень 96 копійок за кубометр газу. Україна також продовжує зберігати блакитне паливо на своїй території. І навіть більше стала своєрідним газовим хабом для всієї Європи. Україна має найбільше сховище в Європі. І те, що цієї зими там близько 3 мільярдів нерезидентів газу зберігалося в Україні, це теж забезпечує безпеку постачання для Європи. Україна – це дуже важливий елемент енергетичної безпеки всього європейського континенту. Інтеграція України до європейського газового ринку сприяє і ситуація із цінами на блакитне паливо у світі. Цьогоріч вони нарешті пішли вниз після різкого стрибка на початку повномасштабної агресії РФ. Ціни в Європі справді падають, тому що вони досягли рівня, який був до середини 2021 року. Європа зуміла переорієнтуватися на поставки скрапленого природного газу, суттєво наростили обсяги експорту США, будуть продовжувати нарощувати обсяги експорту. Утім, функціонування європейських енергетичних ринків засноване на прозорості і конкуренції, наголошують аналітики галузі. А в Україні поки що діє газова монополія. Сьогодні один величезний гравець – це «Нафтогаз», який консолідував більшість, левову частку, по суті, ринку. Звичайно, що така ситуація, вона не буде вічною, тому, знову ж таки, в контексті наших намірів європейської інтеграції,
ми будемо змушені змінювати цю систему. Конкуренція вона рухає до зміни якості послуг, до зміни ціни, тому що на сьогодні повна монополізація ринку там на 95%, вона не дає гарантії на якість послуг. Ми практично не можемо довести неякісні послуги, не можемо оскаржити платіжки. Нині ж, коли ціна газу на світових ринках знижується, наша держава отримує можливість направити частину коштів у тарифах на модернізацію газової інфраструктури, вважають експерти. Це дасть змогу привести її до стану, який відповідає сучасним потребам споживачів.